Вельмишановний пане президенте Національного університету Києво-Могилянська академія, високоповажні пані голово та члени вченої ради Києво-Могилянської академії, шановні професори та дорогі студенти Могилянки, шановні пані та панове. Я дуже зворушений присвоєнням мені високого звання почесного доктора Національного університету Києво-Могилянська академія, що є такою ж національною святиною для українців, як Оксфордський університет для англійців, Сорбонський університет для французів, Болонський університет для італійців, Гайдельбергський університет для німців, Гарвардський університет для американців, Карлів університет для чехів та Ягеллонський університет для поляків. Упродовж своєї понад 400-літньої діяльності Могилянка продовжує бути носієм духовності українського народу, могутнім чинником формування його національної свідомості та джерелом ідей боротьби за батьківську віру і національну свободу. Взагалі, історія Могилянки тісно пов'язана зі становленням і утвердженням української державності. У своєму виступі під час урочистостей з нагоди 28-ї річниці Дня Незалежності президент України Володимир Зеленський назвав заснування Києво-Могилянської академії серед семи важливих подій яскравої історії України до 1991 року. Символічно, що з відродженням незалежності України Могилянка не лише відновила свою діяльність, але й змогла акумулювати найвищі національні прагнення до науки і освіти та запропонувати модерний шлях їхнього реформування. За роки незалежності України Могилянка виробила новий освітянський стандарт, основними ознаками якого є високий рівень знань, творчий підхід до навчання, академічна свобода та відсутність корупції. Просвітницька діяльність Могилянки пройшла випробовування часом, а її провідники та випускники завжди відігравали важливу роль у розвитку України та в європейському спрямуванні освіти і науки. З Києво-Могилянською академією пов'язані імена численних визначних особистостей, серед яких, зокрема, митрополит Петро Могила, гетьман Іван Мазепа, гетьман Пилип Орлик та видатний український філософ і поет Григорій Сковорода. Та й сьогодні Могилянка може гордитись тим, що прем'єр-міністр України Олексій Гончарук, 5 міністрів та 15 народних депутатів України є випускниками Могилянки. Попри те, що я проживаю в Канаді, признаюсь, що вже довгі роки виношував думку, щоб взяти Могилянці бодай кілька курсів і в такий спосіб бути причетним до цього високого імені. У зв'язку з присвоєнням мені звання почесного доктора Могилянки хочу висловити свою глибоку вдячність насамперед президенту Могилянки, вельмишановному професору Андрію Малишевичу, який номінував мене на отримання цього почесного звання, а також усім членам вченої ради, які підтримали цю ініціативу своїм голосуванням. Я горджусь тим, що і відтепер Києво-Могилянська академія є і моїм університетом. Це справді висока честь долучитися до числа раніше удостоєних цього звання видатних науковців, релігійних, політичних і громадських діячів. Надання мені звання почесного доктора Могилянки я в першу чергу сприймаю як високу оцінку діяльності Світового конгресу українців чи СКУ, який я мав честь очолювати впродовж 10 років. За цей час СКУ ще більше зміцнив своє партнерство з Києво-Могилянською академією.
воно ґрунтується на наших спільних інтересах, які в першу чергу пов'язані з захистом української держави від російського агресора, зміцненням демократії в Україні та просуванням її європейської та євроатлантичної інтеграції. Могилянка завжди з розумінням ставилась до об'єднаного навколо СКУ світового українства та за час мого президентства СКУ гостинно відкрили йому свої двері для річних загальних зборів у 2011 році. Як було сказано, у 2012 році, коли СКУ активно заохочував міжнародну спільноту поширювати в Україні інформацію про користь вступу до Європейського Союзу, у відповідь на моє прохання під час зустрічі у Страсбурзі колишній президент Європейського парламенту Єжи Бузик здійснив поїздку в Україну, де завдяки нашій спільній співпраці виступив перед студентами Києво-Могилянської академії з успішною доповіддю про переваги євроінтеграції України. Особливо ще хочу відзначити потужну цьогорічну підтримку з боку Могилянки та її президента в організації діяльності міжнародної місії СКУ зі спостереження за президентськими та парламентськими виборами в Україні. У свою чергу, СКУ завжди готові простягти руку допомоги Києво-Могилянській академії, як це було, зокрема, у 2010 році за часів українофобного міністра освіти і науки Дмитра Табачника. Тоді СКУ підтримав Могилянку в боротьбі проти руйнівного проєкту закону про вищу освіту, який був спрямований на те, щоб совєтизувати та зруйнувати унікальну, випробувану часом навчальну систему Києво-Могилянської академії. Я також тішуся підготовкою заснування Києво-Могилянської фундації Канади, на що передав частину спадку світлої пам'яті Дмитра Шелагона Світовий конгрес українців, а також планами Могилянки щодо створення програми, яка буде пов'язана з українською діаспорою. Ще раз дякую за всю вашу величезну діяльність та співпрацю з СКУ. Як вже було сказано, СКУ є міжнародною координаційною надбудовою українських громад за межами України, що вже понад 50 років представляє інтереси понад 20-мільйонної української діаспори на міжнародному рівні. У 2003 році СКУ був визнаний економічною та соціальною радою Організації Об'єднаних Націй як неурядова організація зі спеціальним консультативним статусом та у 2018 році набув статусу учасника міжнародної неурядової організації в Раді Європи. Об'єднуючи навколо себе українські громади із понад 60 держав, СКУ має унікальну можливість донести голос українського народу з різних частин світу до провідних міжнародних інституцій та до країн проживання нашої діаспори. З моменту створення СКУ в 1967 році його основною метою було відновлення незалежності України, а від 1991 року – захист та утвердження української державності. Тому вже під час першого конгресу в 1967 році СКУ провів масові акції за звільнення України та деколонізацію Радянського Союзу. СКУ також підтримував Національно-демократичні сили України та крок за кроком наближав їхню перемогу. Рівно ж, СКУ організував масштабні акції на захист людських і національних прав та релігійної свободи в Україні, як, наприклад, міжнародну акцію до тисячоліття хрещення України.
Взагалі, 50-літня історія СКУ дуже чисно переплітається з новітньою історією України, оскільки протягом перших 25 років СКУ підтримував український народ на його довгому і тяжкому шляху до відновлення своєї незалежності, а в другому чвертьстолітті свого існування СКУ допомагав зміцнити державність України. Мене часто питають, який є найголовніший здобуток СКУ за всі роки його діяльності, і я без жодного сумніву відповідаю, що це наш внесок у відновлення незалежності України. Проголошення в 1991 році Акту Незалежності України стало надзвичайним господнім даром, який увінчав величезні зусилля багатьох поколінь українців за право вільно жити на своїй землі, розвиватись у своїй державі, говорити своєю рідною мовою, а не мовою окупанта, та вільно сповідувати свою, а не чужу віру. Акт Незалежності також став значною подією для багатомільйонної української діаспори, що є інтегральною частиною українського народу. З відновленням незалежності Захід почав трактувати нас державним українським народом, а не етнічною групою колишньої Австро-Угорської, Польської, Румунської чи Російської держав. Від проголошення в 1991 році незалежності України СКУ спрямував свою діяльність на визнання України як незалежної суверенної держави країнами Заходу. І вже на кінець грудня 1991 року українську державу визнали 57 країн світу. Ще одним можливим кроком стала підтримка з боку СКУ у вступі України до Організації з безпеки і співробітництва в Європі чи ОБСЄ у 1992 році, до Ради Європи у 1995 році та до Світової організації торгівлі у 2008 році. Від часу свого заснування СКУ надавав і продовжує надавати великої уваги інформуванню світової спільноти про Голодомор та його визнання геноцидом українського народу. З цією метою в 1984 році СКУ ініціював створення Міжнародної комісії з розслідування голоду 1932 та 1933 років із 7 всесвітньо відомих юристів неукраїнського походження. У своєму остаточному звіті у 1990 році, ще за радянських часів, ця комісія стверджувала, що радянську владу слід рішуче засудити за політику, яка, зневажаючи принципи основної моралі, призвела до голоду 1932 та 1933 років. Це був перший великий успіх у напрямку міжнародного визнання Голодомору геноцидом українського народу. СКУ перед цією комісією представив визначний юрист Іван Сопінка, який пізніше став суддею Верховного суду Канади. СКУ і тепер наполегливо продовжує цю працю через свій спеціальний комітет. І завдяки спільним старанням СКУ, його складових організацій та України на сьогодні Голодомор визнали геноцидом українського народу 17 країн світу. Однак перед нами ще багато роботи, оскільки в ООН є 193 країни-члени. Від 1999 року
СКУ почав направляти в Україну свої міжнародні спостережні місії як для чесного і прозорого ведення виборчих процесів, так і для відродження віри в силу народного голосу. З особливою активністю наші спостерігачі включилися у моніторних виборів у такі переломні в українській історії періоди, як Помаранчева революція та президентські і парламентські вибори після Євромайдану. Велику активність українська діаспора виявила під час останніх президентських і парламентських виборів в Україні. Цьогорічна місія СКУ, яку я мав приємність очолювати, була третьою за величиною міжнародною місією під час двох турів президентських виборів та четвертою під час парламентських виборів. Загалом, під час президентських виборів у місії СКУ взяло участь 249 короткотермінових спостерігачів із 33 країн світу. Місія СКУ була унікальною. По-перше, тільки вона вела спостереження як в Україні, так і в дипломатичних представництвах України з 25 країнах світу. По-друге, тільки місія СКУ включала довгострокових спостерігачів, які здійснювали медіа-моніторинг фактів дезінформації загалом у 28 державах, 20 мовами світу. До команди довгострокових спостерігачів входило 125 осіб. Результатом їхньої праці стало публічне виявлення, а відтак протидія численним випадкам російської дезінформації про Україну та її виборчі процеси в іноземних медіа, котрі розповсюджувалися на різних мовах через традиційні та соціальні медіа поза межами України, щоб дискредитувати демократію в Україні. Користуючись нагодою, хочу подякувати експертам Києво-Могилянської школи журналістики за проведення тренінгу для довгострокових спостерігачів СКУ та за допомогу у виготовленні для них системи онлайн-звітності. І ці зусилля не були марними. Завдяки таким міжнародним спостережним місіям, як місія СКУ, як стверджують результати опитування Національного демократичного інституту міжнародних відносин, значно зросла довіра до виборчого процесу в Україні. Порівняйте. В грудні 2018 року менш як 50% українських виборців вважали, що президентські вибори будуть вільними та справедливими. А через 5 місяців, у травні 2019 року, цей відсоток зріс аж до 88%. Я мав честь та привілей очолювати СКУ від 2008 до 2018 років та разом з ним сприяти захисту і процвітанню української держави, а також формуванню кращого майбутнього українського народу і тому, щоб він займав чільне місце серед європейської сім'ї народів. На мої дві каденції президентства в СКУ випали дуже відповідальні часи. Як відомо, в цей час Україна постала перед серйозною загрозою руського міра та втягування в митні і євроазійські союзи, спрямованих на реалізацію імперських планів Російської Федерації. У зв'язку з такими намірами Російської Федерації колишній державний секретар США Гіларі Клінтон заявила: «Є рух, щоб ресов'єтизувати регіон. Це не буде так називатися. Це буде називатися Митний Союз, це буде називатися Євроазійський Союз чи щось подібне». А затим вона застерегла: «Але не робімо помилку щодо чого. Ми знаємо, якою є їхня
мета. Усвідомлюючи цю загрозу для нововідновленої української держави, СКУ твердо вірив, що якнайшвидша інтеграція України до Європейського Союзу та її входження до НАТО як колективної системи безпеки є вкрай необхідними, головно тому, що це є найкращою запорукою незалежності України, реальним рушієм її майбутніх необхідних реформ і модернізації та її подальшого економічного розвитку. З метою просування європейської та євроатлантичної інтеграції України я відвідав усі 28 країн Європейського Союзу та 28 з 29 країн НАТО. Під час зустрічі з їхніми високопосадовцями я від імені СКУ переконував у користі інтеграції України до Європейського Союзу і НАТО саме для країн-членів ЄС і НАТО. Закликав відмежовувати Україну та український народ від демократичних дій її тодішніх владних структур на чолі з авторитарним президентом Віктором Януковичем та давати відчути українському народу, що Європа є готова прийняти Україну до своєї спільноти та підписати і ратифікувати угоду про асоціацію між ЄС і Україною. Включно з четвертим розділом цієї угоди про поглиблену та всеохопну зону вільної торгівлі між Україною та ЄС. Одночасно СКУ активізував свою співпрацю з такими високими міжнародними інституціями, як ООН, Європейський Союз, Рада Європи, НАТО та ОБСЄ. Виступаючи на високих зібраннях цих інституцій та зустрічаючись з їхніми високопосадовцями, я від імені СКУ постійно акцентував на потребі поглиблення зв'язків з Україною як цивілізованою європейською державою, а також наголошував на геополітичному положенні України, яка знаходиться на перехресті торговельних, фінансових і енергетичних шляхах та має важливе значення для колективних європейських інтересів, а особливо для збереження регіонального миру і стабільності. СКУ також звертав увагу на важливість інформування народу України про користь вступу до Європейського Союзу з боку Європи. У листопаді 2013 року СКУ разом з українськими організаціями діаспори із 40 країн світу звернувся до провідників ЄС закликом підтримувати підписання угоди про асоціацію між ЄС і Україною, акцентуючи на користь цієї угоди як для України, так і для держав Європейського Союзу, де проживає багато українців. У кінці листопада 2014 року, коли тодішні владні структури України відмовились від підписання угоди про асоціацію, відвернулись від закликів Євромайдану та приховано вели нові антиукраїнські переговори з Російською Федерацією, СКУ взяв на себе історичну роль бути голосом народу України перед Європейським Союзом. 28 листопада 2013 року під час третього саміту Східного партнерства у Вільнюсі я виступав в литовському парламенті на засіданні голів комітетів із закордонних справ парламенту Європейського Союзу. Там я від імені СКУ наголосив, що голос Євромайданів є набагато важливіший від рішень авторитарного режиму в Україні та закликав Європейський Союз позитивно відгукнутись на явне бажання українського народу інтегруватись у Європу. Українська діаспора на чолі з СКУ також активно долучилася до Євромайдану в Києві та постійно інформувала про європейські прагнення українського народу під час масштабних Євромайданів,
що пройшли на знак солідарності з народом України у 42 країнах світу за участі українських громад, а також урядовців, преси та інших громадян цих країн світу. Рівночасно СКУ разом зі своєю мережою на різних рівнях робив усе, щоб прискорити запровадження для громадян України безвізового режиму, що є важливим чинником для поширення серед її населення європейських ідеалів про демократію і людські права. СКУ був переконаний, що чим більше українці ознайомлюються з європейським способом життя, тим сильнішим буде їхнє прагнення до Європи та бажання назавжди розпрощатися з радянським минулим. Рівно ж, СКУ активно допомагав і продовжує захищати європейський вибір України, яка вже понад 5 років потерпає від гібридної війни Російської Федерації, котра незаконно окупувала Крим та окремі території Східної України. Посадила в тюрми багатьох українців та кримських татар за надуманими звинувачуваннями та захопила заручників на окупованих територіях. Українці діаспори сприймають як свій власний біль те, що понад 13 тисяч військових та цивільних осіб загинули від рук російських сил. 30 тисяч повернулись додому пораненими, а понад 1,5 мільйона українців були вимушені покинути свої домівки в зоні бойових дій. СКУ наголошував міжнародній спільноті, що події на сході України є кризою світового масштабу, а не виключно українською кризою. Та що захищаючи свою територіальну цілісність, Україна захищає європейські цінності та стримує просування російського агресора на Захід. СКУ також закликав міжнародну спільноту зрозуміти, що президент Російської Федерації кидає йому виклик своїми агресорськими діями в Східній Україні. СКУ неодноразово привертав увагу до глобальної небезпеки російської агресії, гіркими прикладами чого стали російська агресія в Грузії у 2008 році, дестабілізація цього регіону та знищення в липні 2014 року літака малоазійських авіаліній із майже 300 пасажирами із 10 країн світу. СКУ постійно наголошував, якщо світ не зробить рішучих дій та не допоможе Україні захистити свої кордони, то президент Володимир Путін буде точно йти далі на Захід і випробовувати статтю 5 угоди НАТО, що може призвести до Третьої світової війни. Ви, напевно, знаєте, ця стаття передбачає, що напад на країну НАТО вважатиметься нападом на всі країни НАТО, які зобов'язуються надати постраждалій країні допомогу, включно з застосуванням збройної сили. Одночасно з цим СКУ спонукав світ зрозуміти, що порушивши територіальну цілісність України, Російська Федерація фактично поставила під сумнів всю світову систему безпеки, яка базується на визнанні недоторканості кордонів. І тому всяке толерування дій російського агресора може заохотити авторитарні режими загарбувати території інших суверенних держав. Взагалі, СКУ робив все можливе, щоб не залишити український народ сам на сам у цій боротьбі з Російським комітетом Асоціації ЄС «Україна»,
Я закликав відновити цільові санкції проти Російської Федерації за порушення Мінських угод, активно протистояти російській дезінформації, яка дестабілізує міжнародну спільноту, та запровадити для українських громадян безвізовий режим для посилення євроінтеграції України. У 2016 році, виступаючи на експертному форумі Варшавського саміту НАТО в захисті миру 2016 року і далі, я закликав НАТО чітко і недвозначно заявити, що захищаючи свої східні кордони, Україна зупиняє просування російської агресії далі на Захід у Європу, а також зміцнювати та поглиблювати своє партнерство з Україною. Цього ж року я також виступав у Тбілісі, Грузія, на додатковому заході сесії парламентської асамблеї ОБСЄ на тему порушення людських прав та фундаментальних свобод у Криму, де заохочував ОБСЄ використати всі можливості для моніторингу судових процесів політично вмотивованих судів на Кримському півострові, а також у Російській Федерації, до якої насильно перевозиться багато політичних в'язнів, щоб вони постали перед судом. У 2017 році на додатковому заході в рамках парламентської асамблеї ОБСЄ у Відні на тему посилення енергетичної безпеки в регіоні ОБСЄ я закликав зменшити енергетичну залежність від Російської Федерації, яка неодноразово використовувала енергетичну залежність як інструмент для політичного тиску і залякування не лише України, але й держав Європейського Союзу. А також спонукав до диверсифікації шляхів отримання енергоресурсів. А у 2018 році, під час виступу в Об'єднаних Арабських Еміратах на семінарі Офісу ООН з координації гуманітарних ситуацій, зважаючи на нищівні наслідки російської агресії в Україні, я спонукав до надання її пакета суттєвої гуманітарної підтримки у зв'язку з найбільшою невідомою кризою з часів Другої світової війни. Просування вищезгаданих актуальних українських питань на світовому рівні СКУ здійснював у співпраці з найвищими владними структурами України від 2014 року, зокрема й на підставі меморандуму про співпраці між Світовим конгресом українців та Кабінетом міністрів України. Такою постійною адвокаційною працею СКУ активно сприяв засудженню світовою спільнотою агресорських дій Російської Федерації, припиненню її членства у Великій Вісімці, прийняттю і продовженню проти Російської Федерації економічних санкцій та надання Україні гуманітарної, технічної, фінансової та військової допомоги. Я неодноразово був активним учасником обговорення на міжнародних форумах шляхів відшкодування Російською Федерацією багатомільйонних збитків, яких вона завдала Україні та її мешканцям внаслідок своїх агресорських дій в Криму та на Донбасі. Зокрема, у жовтні 2018 року на сесії правові дії українські позови проти Росії в міжнародних судах, яка пройшла в рамках конференції «Безпека України та її важливість для Великої Британії» в Лондоні, я представив питання про те, як з цією метою можна використовувати судову систему, включно Європейський суд з прав людини та арбітражі. Я також наголошував на важливості створення міжнародної комісії, яка б сприяла підготовці судових справ та займалась пошуками фінансів на міжнародному ринку капіталу для провадження таких справ і пропонувала для цього юристів. В цей критичний для України час
від 2013 до 2018 років я як президент СКУ здійснив 147 міжнародних подорожей до 51 країни світу, що включало близько 1500 двосторонніх зустрічей з високопосадовцями, представниками суспільства та експертами різних країн світу, понад 160 виступів на офіційних заходах та понад 200 зустрічей з українськими громадами. Попри те, що і владні структури України, і СКУ разом з українською діаспорою просували ті самі питання, я хотів би наголосити на особливостях діаспорного впливу на міжнародному рівні. А він полягає насамперед у тому, що представляючи українські питання західним урядам, ми говоримо з ними як громадяни чи постійні жителі цих країн. Таким чином, ми розмовляємо з канадською владою як канадці, з владою США як американці, з владою Великої Британії як британці українського походження. Саме тому СКУ може переконливо наголошувати їм, що підтримувати Україну є не лише в інтересах України, а й в інтересах країн нашого проживання. Рівночасно СКУ всіляко протистоїть потужній російській дезінформаційній машині, яка намагається дискредитувати Україну як державу та економічно знищити її. 3 листопада 2015 року колишній заступник помічника державного секретаря США Бенджамін Зіф так свідчив перед підкомітетом зі співробітництва у справах європейської та регіональної безпеки Комітету із закордонних відносин Сенату США про російську дезінформацію. Цитую. Кремль спонсорує ці зусилля вишуканою пропагандою вартістю 1 мільярд 400 мільйонів доларів США в рік на своїй території та за кордоном, що досягає 600 мільйонів людей у 130 державах світу 30 мовами. Російський уряд також фінансує науково-дослідчі центри та організації в сусідніх державах, які мають сприяти досягненню його цілей, поширенню брехливих кремлівських наратив, зображенню Заходу загрозою та підриву довіри до незалежних медіа, а також західних інституцій і цінностей. Кінець цитати. Ще кілька років тому було важко уявити, як протистояти потужні російські дезінформаційні кампанії. Але тепер кожен з нас має доступ до різних електронних інформаційних джерел, а також до різних соціальних мереж, як, наприклад, до Фейсбуку, Твіттеру, Лінкедіну і Google+, що дає можливість не лише діставати інформацію, але й швидко обмінюватися думками про неї з дуже широким колом людей з усього світу. Наприклад, користувачами Фейсбуку сьогодні є 2 мільярди 400 мільйонів осіб. Тому сьогодні кожен з нас може стати воїном інформаційного фронту на користь України, для чого треба не лише цікавитися новинами, але й постійно реагувати на різні факти російської дезінформації. Тому закликаю всіх вас наполегливо працювати, щоб якомога ширше розповсюджувати про Україну правдиву інформацію, що є дуже важливим чинником у сучасному світі. Активно використовуйте всі сучасні електронні та інші засоби, включно з соціальними мережами. Знайомте світ зі справжньою Україною та в такий спосіб
підносити її міжнародний імідж і протидійти російській дезінформації. А зокрема, діліться успішним досвідом Могилянки діяльності без корупції. У зв'язку з російською агресією СКО також розгорнув в Україні різні гуманітарні ініціативи, через які сприяє підвищенню в Україні рівня тактичної медицини та допомагає фізичному і психологічному лікуванню, оперуванню і протезуванню потерпілих. Напевно, найбільш відомим є проєкт «Захист патріотів», який у 2014 році при СКУ заснувала колишня виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України та колишній директор гуманітарних ініціатив СКУ доктор Уляна Супрун у відповідь на збройну агресію Російської Федерації на сході України з метою зберегти життя українських воїнів-захисників під час бойових дій на сході України. На сьогодні, завдяки нашій ініціативі, яку активно фінансово підтримала українська діаспора, а також окремі держави світу та українці з України, покращені аптечки першої допомоги вже отримали понад 21 тисячі українських захисників, а курс бійця-рятувальника пройшли понад 36 тисяч українських бійців. У рамках гуманітарної ініціативи «Захист патріотів» СКУ також запровадив в Україні низку дотичних курсів з надання невідкладної допомоги для медиків військових, військ спеціального призначення, офіцерів патрульної служби України та навіть для українських школярів і молоді. Для розвитку тактичної медицини в Україні гуманітарна ініціатива «Захист патріотів» провела в Києві дві тематичні міжнародні конференції, де з цивільними і військовими медиками з України взяли участь міжнародні експерти у сфері тактичної медицини США, Канади та інших країн НАТО. Ще одним нашим спільним успіхом стало надання Православній Церкві України Томосу про автокефалію. Ця подія увінчала як прагнення народу України, так і десятиліття невпинної праці в цій площині з боку СКУ та об'єднаної навколо нього української діаспори. З цією метою я мав дві зустрічі з Вселенським патріархом Варфоломієм І, під час яких закликав його видати томос про автокефалію Української православної церкви та вручив йому резолюції річних загальних зборів СКУ по цій справі. Нам вдалося донести до Вселенського патріарха, що томосу прагнуть як 40 мільйонів українців в Україні, так і 20 мільйонів українців діаспори. Ще й більше того, ми могли робити цей заклик від імені українців, які належать до Української православної церкви Європи, Канади, США, Південної Америки, Австралії та Нової Зеландії, що безпосередньо підлягають Вселенському патріарху. Крім чого, я неодноразово закликав від імені СКУ ієрархію Святого Престолу визнати патріарший статус Української греко-католицької церкви та вручив відповідні резолюції річних загальних зборів СКУ у цій справі. Рівно ж, у 2018 році я від імені СКУ привітав Святішого Отця, Папу Римського Франциска, під час його відвідин Собору Святої Софії Української греко-католицької церкви в Римі та подякував за молитви за Україну і за гуманітарну допомогу українському народу, а також просив Папу Римського відвідати Україну. Своєрідним показником результативності праці СКУ стало рішення Генеральної прокуратури та Міністерства юстиції Російської Федерації в липні 2019 року про визнання СКУ небажаною організацією з закидом про те,
що СКУ становить загрозу основам конституційного ладу і безпеки Російської Федерації. Європейський парламент вже засудив це рішення. Я тепер очолюю комітет, який буде оскаржувати ці рішення в судах Російської Федерації та Європейському суді з прав людини в Страсбурзі. Само зрозуміло, що в одному виступі важко охопити всю працю, яку СКУ та об'єднана навколо нього українська діаспора зробила протягом 2008 до 2018 років. Однак очевидним є той факт, що своїми зусиллями СКУ долучився до просування угоди про асоціацію між ЄС і Україною, яка в повному обсязі набула чинності у 2017 році та завдяки якій Україна впевнено йде європейським шляхом. До підтримки надання Україні у 2017 році безвізового режиму до Шенгенської зони. До надання Україні гуманітарної, технічної, фінансової та військової допомоги з боку світової спільноти. Та до надання цього року Томосу про автокефалію Православній Церкві України. Основним завданням СКУ залишається незалежна, територіально цілісна, демократична, реформована, сучасна європейська Україна. СКУ і далі буде нагадувати світу про катастрофічні наслідки примирення з нацистським імперіалістичним режимом у минулому, а також застерігати від того, щоб світ ніколи не повторив таку помилку. Я певний, що співпраця СКУ з Могилянкою у вищезгаданих актуальних питаннях буде лише на користь Україні та нашим інституціям. І тому пропоную створити при Києво-Могилянській академії експертну раду, яка, зокрема, могла б працювати з нами над такими питаннями, як дослідження доцільності різних реформ та їх покращення, протистояння російській дезінформації, сприяння адвокаційній роботі серед міжнародної спільноти для зміцнення державності України та розгляд правових шляхів для отримання компенсації від Російської Федерації за жахливі наслідки від її гібридної агресії проти України. На завершення я ще раз дякую президенту та вченій раді Національного університету Києво-Могилянська академія за надання мені високого звання почесного доктора. Я також вдячний керівництву та членству СКУ, які впродовж років віддано працювали для добра України, що так високо уцінила Могилянка. Слова моєї надзвичайної вдячності належать моєму покійному батьку, а також мамі за виховання і постійні молитви. Я дуже дякую своїм трьом дітям, Меланії, Стефану і Софійці, за розуміння і підтримку. Особливо я дякую моїй дружині Гані, яка сьогодні разом зі мною. Дорога Ганю, твоя любов і жертовність у нашому родинному житті та підтримка в моїм професійній і громадській діяльності уможливлюють мені активно працювати для добра українського народу. За те я тобі сьогодні публічно щиро дякую. Шановні присутні, сьогодні Україна переживає не найлегші часи і обов'язком кожного з нас є активно долучатися до її захисту і подальшої розбудови. Пам'ятаймо, майбутнє України в першу чергу в руках українського народу. Це покладає на всіх нас, а зокрема на талановитих студентів Національного університету Києво-Могилянська академія велику відповідальність
перед наступними поколіннями, а також перед тими, хто століттями відстоював право нашого народу бути господаром на своїй землі. І в цьому щасти нам, Боже, слава Україні, героям слава! Дуже дякую, шановний пане Євгене, за змістовний і цікавий виступ, доповідь. У нас є час на запитання, і я би хотів перше використати цю можливість і поставити фактично кілька питань. Перше питання таке. Світовий конгрес українців має спеціальний статус при кількох міжнародних організаціях. Тобто це міжнародна, статус міжнародної неурядової організації при Раді Європи і статус міжнародної організації з спеціальним статусом при ООН. Що це таке? Що це за організації, який правовий статус і які приклади діяльності СКУ в якості цих організацій? Це перше питання. А друге питання, яка позиція СКУ сьогодні відносно нашої української влади? Тому що є кілька, те, що інформація публічна стає, то я так думаю, що якось, ну принаймні те, що в публічному домені знаходиться, що зараз Офіс Президента не дуже щаслив тою позицією, яка досить критичною позицією, яка зайнята СКУ відносно влади. От які позиції СКУ відносно влади? В першій мірі, дуже дякую за ті запити щодо статусу СКУ чи в ООН, чи в Раді Європи. Це є, очевидно, міжнародні інституції, які дають нам можливість виступати, тому що ми є визнані в тих організаціях як неурядові організації, як повноправні члени тих міжнародних організацій і там представляти питання, які в першій мірі стосуються України та української діаспори. Так що це є форум для виміни думок в Раді Європи, яка себе не дуже пописала останньо, коли вона, так би мовити, дала російській владі те, що російська влада хотіла і тим самим дискредитувала свої попередні засудження російської агресії, гібридної агресії проти України. Але помимо того, це є інституції, які стараються поширювати демократію і людські права. І ми на тих форумах стараємося ті питання видвигати, очевидно, акцентуючи на потребах української держави. Щодо владних структур України, СКУ в першій мірі, та як ви знаєте, пане президенте, бо ви нам значно допомогли в цьому, ми в першій мірі були в ролі спостерігачів під час президентських і парламентських виборів. І дали нашу оцінку, що ці вибори провелися на найвищому рівні, що вони були вповні демократичними. І ми це схвалили і закликали міжнародні різні організації подібно і публічно кількаразово це представляти. Бо вірте чи ні, наші спостерігачі спостерігали і заявляли в різних країнах, що це були найбільш брудні і непрозорі вибори в історії українського народу. Тому перед нами тут є ще дуже багато праці, щоб поборювати таку дезінформацію. Відтак, провід Світового конгресу українців мав ряд зустрічей вже із владними структурами України і запевняв владні структури України, що Світовий конгрес українців є далі готові допомагати в дальшій розбудові України, далі готові допомагати із дуже важливими реформами, які ще є перед українською владою до виконання, що ми є далі готові продовжувати і захищати українську територіальну цілісність і закликати міжнародну спільноту не послаблювати свої зусилля, підтримувати Україну, пригадуючи те, як я сказав в своїй доповіді, що Україна фактично, захищаючи свої території, захищає цілу Європу. І тому є на користь європейцям не задля
любові до України, а задля свого особистого інтересу допомогти Україні захистити свої кордони і тим самим забезпечити мир і стабільність в світі. Ми будемо далі захищати і продовжувати шлях України, європейський шлях України до повноправного членства в ЄС, євроатлантичні прагнення України аж до повноправного членства в НАТО. І ми, так як останньо були, закликали владні структури України не переступати червоних ліній, цебто не даватись під тиск міжнародного співтовариства, так мовити, скоро полагодити будь-яким коштом питання війни, і щоб мир в Україні не означав жодною капітуляцією. Ми нагадували в минулому не тільки в Україні, а зокрема на міжнародних форумах, це, що я сказав в своїй доповіді, що в історії людства кожний раз, що будь-хто старався системою чи політикою примирення досягти своїх цілей, остро помилився і від того відпокутував довгий час. І тому ми закликаємо з російською владою, яка не розуміє нічого іншого, тільки силу, щоб з нею так ставитись, щоб вона вповні розуміла, що територіальна цілісність України не можна нею будь-коли буде торгувати. Такий є загальний наш підхід і наші заяви до сучасних владних структур, і з якою позицією ми виступали під час таких зустрічей і запевняли про нашу дальшу співпрацю, пане президенте. Дякую. Питання, будь ласка. Ну, Світовий конгрес українців, як так не займається питаннями грантами, однак ми стараємося, коли до нас звертаються будь-які інституції, в тому числі, очевидно, як буде далі іти співпраця з Києво-Могилянською академією, що явно буде далі відбуватися, бо ми зараз засновуємо фундацію Києво-Могилянської академії в Канаді. Можемо розглядати такі питання і закликати. Наша сила полягає в тому, що ми можемо зробити заклики до людей, які мають, є заможні в українській діаспорі, і закликом підтримувати певні проєкти. Так що СКУ безпосередньо не займається питаннями грантами, але ми дуже часто підтримуємо цікаві ініціативи в різних галузях і закликаємо наші кредитові спілки в Канаді, в Сполучених Штатах Америки і заможних підприємців в українській діаспорі підтримувати такі ініціативи. І ми, напевно, як буде такий заклик, підтримуємо, очевидно, студентів Могилянки. Можна я додам, тому що це важливо те, що було сказано. У нас є співпраця з канадськими університетами, і ви знаєте, що з університетом Макгіл університет і університетом Алберти зараз є програма, яка фактично створює нашу модель United Nations на базі програми міжнародних відносин. Mm-hmm. І нам виділили, тобто ці два університети виділили гроші на підтримку нашої команди, на формування нашої команди, на подорож нашої команди і участь в Німеччині в модель United Nations, і потім найбільшої моделі Об'єднаних Націй, яка відбудеться в Нью-Йорку. Тобто у нас сьогоднішній день є